міста Володимирович Шаківський. Я перший українець, що став мером нашого міста. Це при моєму керівництві Тернопіль отримав електрифікацію, телефон і каналізацію. А ще я письменник і громадський діяч. На правах нашого господаря міста відкриваю наше літературне фестивалі. Bye.
Соломія Крушельницька. Це вона співала про мене, а звати мене мадам Батерфляй. Можливо, ти знаєш мене під назвою Чіо Чіо Сан. Українською мовою це перекладається «Мала добродійка метелик». Ти маєш це знати. Саме про мене відомий Йоганн Штраус написав оперету. Це свято карнавалу починається зі мною. Я мудра сова. Сова не спить, сова літає. Часу ночі глухий шукає. І мого чи що собі підніс. Згадаємо байки харківські, українського філософа Григорія Сковороди. Байка «Сова і дріст». Тільки побачили сову пташки, як почали її на випередки скупти. І не перебиває вас досада, пані, спитав дроздик, що на вас невину нападають. Чи не дивнося? Ані трохи, відповіла та. Вони поміж себе завдишені так само. А щодо досади, то вона для мене терпима. Бо хоч мене сороки ворони з граками скубуть, проте орел з пугачем не чіпають. Та й афінські громадяни поважають мене. Ліпше в одному розумного і доброго бути у любові та пошані, ніж у тисячі дурні. Я мудра сова. Ви любите читати американського письменника-фантаста Рая Бредбері? Я кульбабка. Він написав мене у своєму автобіографічному творі «Кульбабовий вінок». І отак щороку сказав дідусь: «Справжня навала, та й нехай собі. Бач, заполонили все подвір'я, горді мовлеви. Якщо довго дивитися на них, очі повипалюють. Здавалося, звичайнісінька квітка, бур'ян, якого ніхто не помічає, а для нас благородна рослина, кульбаба. У самих словах почувався смак літа». А я самий знаменитий кіт, і звати мене, давайте пригадаємо. Ну, друзі, не варювати, а жити дружно. Так, це я, Леопольд, самий знаменитий і мультилізований кіт. А я довго, знаменитий гуцульський опришок. У мене є бартка, і вже 200 років такою сокирою ми захищали бідний народ від панів. Читайте українською. Сів на вершок хати, давай клекотати, давай клекотати, рідний край вітати. Я Івана Блашкевич, моє ім'я носить твоя школа. Про мене ходили легенди і після мого життя, і після нього. Про мене я залишила після себе цікаву літературну спадщину і світлу пам'ять серед галичар. А особливо серед жителів села Денисова, де жила, творила, займалася громадською діяльністю. Тож давайте разом рідний край вітати. Ось і прийшли хвилини прощання. Ми дякуємо вам за увагу, але ми з вами не прощаємося. Ми кажемо до побачення, до нових зустрічей, ще кращих, ще тепліших, ще приємніших. Дуже вам дякуємо. Дякую. Щиро вдячний нашим друзям, якими ми десятки років вже співпрацюємо, допомагаємо одним одному. Це наші представники нашої сусідньої бібліотеки,
Дякуємо вам за таке прекрасне представлення. Я дякую всім учасникам, я дякую тим діткам, які сьогодні виступали, читали вірші Івана Блашкевича. Я дякую гостям, які 20-30 кілометрів їхали для того, щоб саме бути на сьогоднішньому нашому святі. Особливу вдячність я хочу тим землякам, які сьогодні приїхали і представили рідне село, де народилася, творила і пішла у вічність наша героїня, славна наша Іванна Емельянівна Блашкевич.